Сергій волонтерить вже майже рік. Каже, з перших днів повномасштабної війни разом з товаришами почали допомагати військовим. Зокрема, розробляли перископи і хвостовики для дронів. З часом почали піклуватися і про цивільних. Чоловік говорить, їздити з гуманітарною місією щопонеділка до сіл, які постраждали внаслідок війни, вже стало традицією. Ми перший раз поїхали в Херсон. І на обратному пути заїхали в посад Покровська. Там тільки почали повертатися люди. Там є Руслан, ми з ним познайомились, він нам показав все. Вони сказали, що у них немає води і одежди, так як були мародери, і їм нечим стирати, як переодягатися. З тих пір Миколаїв мілітарі-волонтери в посад Покровський їздять раз на тиждень. Заїхали також в Мирне та Луч. Сьогодні, в общем, ми привезли 2 тонни питьевої води, 5 коробок з вещами, які насобирали люди, і ящик з крупами, макаронами, які теж люди насобирали. Та в основному волонтерську діяльність проводять завдяки донатам небайдужих людей. Звітність ведуть в соцмережах. Це ми викладаємо, у нас є група волонтери Мілітарі Миколаїв в телеграм-каналі. Та й більшість інформації виважує в себе на особисті сторінки. Люди, які залишилися, їм потрібна допомога. Вони саме просять, кажуть нам, що потрібно привезти. Гуманітарну допомогу видавали кожному за потребами. За цю неділю, що я тут приїхала, 42 людини повернулися. Так що життя налажується, аби там отут тільки мирне небо було і буде в нас життя. Гуманітарка з першого дня мене все дали мені. З'явились волонтери, так, стало жити краще. Вам трішки легше, вам тому що за їжу вже голова не боліла, за одежу потихеньку те, що підбирали, бо своє позносили. В планах волонтерів і надалі допомагати жителям постраждалих сіл, до чого закликають інших небайдужих людей. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина та Херсонщина.